Кожен чоловік від самого народження до глибокої старості повинен наблюдатися, спостерігатися лікарем-урологом. Починаючи від родзалу, є неонатологи, дитячі урологи до підліткового віку, потім з підліткового віку дорослі і також вже люди, які життя прожили більше за 40, 50, 60 і тому подібне. З чим звертається пацієнт в певному віці? Люди, які від 17 і там, до 38, до 40 років, це в основному захворювання такої назви, як простатити. Так? Це захворювання сечокам'яної хвороби, це відходження конкрементів. Це навіть деякі випадки є, коли є якісь психічні розлади, порушення сечопускання, зв'язане з цим. Також варто зазначити, що на сьогоднішній день є певний відсоток пацієнтів молодого віку досить, це люди до 30 років, які звертаються з онкологічними захворюваннями. В основному це онкологія яєчка. Рак яєчка, да, чого виникає це в цьому віці? Тому що це гормон продуктивні люди. Тобто в них гормони, скажімо так, на певному рівні, але кожен організм він згасає десь в якійсь мірі, тому в даному проміжку часу в них гормони тримаються, і тому є, скажімо так, такі пацієнти, які звертаються з такими проблемами. Це досить важка патологія, яка в першу чергу вимагає детального, і це той випадок, коли швидкого діагностики. Чого? Того, що будь-які промахи, вони інколи коштують в такому віці життя пацієнту. На що потрібно звернути увагу, якщо говорити от в контексті проблеми, зв'язаної з онкопатологією яєчка? Так? Пацієнт звертається до лікаря тоді, коли він напальпував собі щось не те, що в нього було до цього. Так? Якісь затвердіння, якісь нерівні форми, скажімо так, розм'якшення, так? Це повинно насторожувати і це повинно бути оглянуто лікарем. Так? Після цього, якщо навіть невелика підозра виникає щодо проблеми такої серйозної, проводиться ряд обстежень лабораторних, інструментальних. Все починається з ультразвукового обстеження, що дає знову ж таки підстави. Також включаються інструментальні рентгенологічні обстеження, це такі як комп'ютерна томографія з внутрішньовенним посиленням обов'язково, чого того, що дані пухлині є досить злоякісні і досить часто і в ранньому, скажімо, такому періоді вони метастазують. Також є лабораторні дослідження, да, починаючи з загального аналізу сечі, закінчуючи специфічними гормонами, такі як альфа-фетопротеїни, лактат-дегідрогеназа, тестостерони, навіть можна там, деякі жіночі ФСГ, фолікулостимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон. Так? Якщо це доказана пухлина, пухлина повинна бути видалена. Чим швидше вона діагностована і чим швидше вона видалена, це є прогностично для пацієнта добре. Не виключено, що після таких операцій застосовується ряд хіміотерапій, радіаційного випромінювання, терапії такої також. На що хотів би звернути увагу? Діагностика, лікування, ми проговорили, але є один такий момент, якщо чоловік віку, який ще не одружений і в якого немає дітей, варто вашу спермограму
віддати на кріоконсервацію. Тому що випадки бувають різні, і інколи після таких операцій, після таких випромінювань, облучень, так, після хіміотерапії інколи сперматогенез повністю подавляється, і в майбутньому людина просто не може мати дітей. Безплідно. Безплідно стає. Також в віці, в такому молодому віці, лікар-уролог повинен звернути увагу взагалі на будову статевих органів. Так? Є ряд захворювань, вад, які повинні також десь насторожувати. Наприклад, є така, є такий стан, скоріше стан, як крипторхізм. Крипторхізм – це неопущення яєчка в мошонку. На жаль, на час до сих пір зустрічаються такі випадки. Чому кажу до сих пір? Тому що ця проблема вона повинна діагностуватися в досить дуже ранньому віці. Тобто до року, до трьох років, і це все повинно вирішуватися в тому віці. Якщо десь по якійсь причині там, людина може бути різне, може лікар, може людина спостерігалася у лікаря, потім переїхала в інше місце життя, проживання, так, і забула за цю проблему. Але потім ця проблема все одно виникає, тому що в більш дорослому віці людина розуміє, що в неї одне яєчко, да, а так не повинно бути, звертається відповідно до лікаря. Чим, скажімо так, важка ця проблема тим, що ми вертаємося до того, що з цього яєчка, яке не опустився в паховому каналі, воно знаходиться, також може виникати пухлина. Об'єм операції, відповідно, все змінюється, все по-іншому. Тому що це вже не в мошонці, це вже ще в черевній порожнині. Також стосується хіміотерапії, все обстеження теж саме. Також ми звертаємо увагу на... При пальпації є таке захворювання, є такий стан, можливо, правильніше назвати, як варікоцеля, тобто розширення вен сімейного канатику. Не кожен пацієнт про це знає, і інколи це виявляється там перший раз в 30 років. Досить часто це виявляється при проходженні військової служби ще на воєнкоматі, так, коли є огляд уролога там, чи хірурга, який вказує на цю проблему. Проблема не гостра. Проблема заключається лише в тому, що є розширення вен сім'яного канатика лівого яєчка. Чого лівого? Тому що право практично дуже рідко не буває. І урологи досить часто пов'язують це з тим, що така анатомічна будова, ліва яєчкова вена, вона впадає в ліву ниркову вену, а ліва яєчкова, а права яєчкова вена, вона впадає в нижню порожнисту вену. Тобто відток різний, різний угол попадання цієї крові, і тому впадання цих судин, і тому така патологія виникає, такий стан виникає. А які наслідки можуть? Наслідки, в першу чергу, ми повинні казати про три стадії. Перша стадія – це коли є в положенні стоячи, ми можемо пальпувати, в положенні лежачи воно все зникає. В положенні, друга стадія, в положенні стоячи, лежачи пальпується, да? І третя стадія, в положенні видно неозброєним оком, так? І наступає в деякій мірі атрофія яєчка. Да? Тобто яєчко починає зменшуватись в розмірах. Плюс до всього варто сказати, що виникає дискомфорт, біль, який роблять УЗІ, да, там здають аналізи, все добре. Але біль, дискомфорт, він не сильний, це не гострий біль, але цей біль навязчивий, я кажу. Да, тобто людина про нього пам'ятає. Постійний. Також відводять певну увагу тому, що варикоцеля може впливати на репродуктивну функцію. Порушується також сперматогенез за рахунок того, що там, де менший відток крові, повищується чуть-чуть температура більше там, на деяких пару там, як 0, там, пару градусів. Так? І за рахунок цього виникає порушення
Чого виникає в правому яєчку? Того, що праве, відповідно, теплообміном теж під, ну, нагрівається. Так? Дана патологія, підходи бувають різні. Діагностика пальпаторно, УЗІ, ультразвукове обстеження мошонки, проба Вальсави, так називаємо, так? Це продивляється реверсний кровотік. Тобто, чи при напруженні, чи є кровоток назад до яєчка. В нормі цього не повинно бути. Лікування даної проблеми лише оперативне. Є ряд операцій, полосні операції, є операції, які можна виконати навіть під місцевою анестезією, так? Вони називаються по авторам. Тому на це також треба звертати увагу, в першу чергу, пацієнтам і лікарям, да? Тобто, щоб совмісно, разом підходити до цього, до вирішення цього питання. Також треба зазначити, що категорія пацієнтів за 30, да, в яких починається розвиватися ряд захворювань від простатиту до гіперплазії, або, як кажуть, аденоми передміхорової залози, туди ж ми відносимо і рак передміхорової залози, який досить часто у чоловіків. Так? З чого все починається? Кожен пацієнт, чоловік, після 40 років повинен бути обстежений, оглянутий урологом. Так? Мається на увазі що? Ректальний огляд. Тобто пацієнт оглядається ректально. Якщо у лікарях якісь елементарні є підозри, невеликі навіть, він повинен назначити деякі уточнюючі аналізи. Так? Це ультразвукове обстеження і, скажімо так, в нашому арсеналі є такий аналіз, називається простат-специфічний антиген. Да? Що він показує? Він показує наявність онкопроблеми даного хворого. Клітин, білок специфічний, який проявляється при раковому захворюванні передміхорової залози. Гіперплазія передміхорової залози – це доброякісний процес, але він постійно прогресуючий і, на жаль, є певна група пацієнтів, які навіть і не знають, що є в них дана проблема. Чого? Того, що до лікаря вони не звертаються, бо їх нічого не турбує, так? В туалет вони ходять нормально, ніяких порушень там в статевій сфері немає, і тому... Але варто пам'ятати, що кожен пацієнт після 40 років повинен бути оглянутим лікарем. Чого? Того, що, на жаль, простатит, гіперплазія мають право малігнізації, так? Тобто переходити в рак, якщо воно не ліковане, якщо воно не опероване. І такі випадки бувають. У нас виникають підозри, ми даємо PSA, здаємо, да, УЗІ, і потім виявляється, що досить точним методом є біопсія передміхорової залози. Якщо є різні клінічні випадки, коли приходимо до цього методу для уточнення. Якщо ми вже беремо тканину передміхорової залози і там знаходимо клітини, ракові клітини, відповідно, діагноз встановлений. Потім також йде ряд обстежень. Так? Комп'ютерна томографія, для чого визначити межі цього процесу, чи він виходить за межі органу, чи не виходить, чи є метастазування. І, відповідно, методи лікування. Починаючи від оперативного лікування в різних об'ємах, так? Радикальні простатектомії при раках, да? Аденомектомії, трансуретральні резекції при доброякісних процесах. Хіміотерапія, радіаційна терапія – все це в комплексі застосовується при лікуванні таких станів. Варто зазначити, на що повинен пацієнт звертати увагу. Так? Перше – будь-які порушення дезуричні, да? Тобто наче вночі вставати в туалет частіше, як
відчуття неповного спорожнення сечового міхура, відчуття частого, не відчуття, а позови до частого сечопускання. Окремо стоїть це домішка крові в сечі. Якщо побачив кров в сечі, не треба сидіти вдома, чекати, що пройде, тому, чого? Того, що це потім... Це кров в сечі, це не зовсім є такий прогностично хороший чинник. Також є певна категорія пацієнтів, які звертаються скажімо так, з проблемами, да, в них діагностується онко-сечового міхура. Це також стан, який, як і будь-яка онкологія, як і будь-яка онкологія, залежить від того, наскільки швидко діагностована пухлина і наскільки, як її можна лікувати. Тому що є різні варіанти, починаючи опять же, від трансуретральної резекції стінки пухлини сечового міхура до цистектомії, тобто видалення сечового міхура і цистонеопластики, коли замінюється сечовий міхур кишечником. В нас в Україні це вже роблять, слава Богу. Да? Тобто ці люди... мають вже можливість таку, тому що, опять же, кажу, випадки бувають різні. Варто сказати про захворювання, про таке захворювання, як сечкомінна хвороба. Так? Ряд лікарів вважає, що є певна фізіологія. Так? Ми п'ємо воду, ми їмо продукти, мікро-макроелементи, які потім осідають, виводяться з сечею. Виводяться з сечею, вони виводяться нирками. Тому питання солей, питання утворення каменів, так, це досить часта проблема звернення на сьогоднішній день. Є близько 200 теорій утворення каменів. Тому будь-який лікар, він конкретно вам не скаже, яка причина утворення каменів. Хтось живе в певних зонах, так, де є там збагачення одним, іншого макроелемента немає. Хтось більше вживає якогось продукту в їжу свою, так, це теж може бути призводити. Є певні регіони, де є дефіцит якихось мікро-макроелементів, так. Тому таких пацієнтів дуже багато. Питання щодо виведення солей. Одне питання, питання, що утворюються камні, це трошки інше питання. Тут треба дивитися те, що я попередньо сказав, і також водний режим елементарно. Людина п'є воду, чи вона не п'є воду, чи вона п'є тільки каву. Тому це досить часто спостерігається, коли ти задаєш питання, а людина каже, та ні, я там п'ю 2 стакани рідини, а каву 16 там, стаканів в день. Тому... А скільки, до речі, за добу? Півтори-дві літри – це нормально. Ну, да, це може рекомендувати уролог, якщо у нас нема питань щодо здоров'я серця, так, того, що це водна нагрузка буде для серця. Тому це важливо. Пацієнт, можна запитати у пацієнта, проблем серця немає, інсульти, інфаркти в контексті анамнеза. Це є теж інформація, яка... А ти вже тоді коригуєш, як? Ну, хорошо, не півтори, хай літр буде, але щоб вода поступала, так? Зайва рідина, це все ж таки дійсно навантажує. Ну, вона буде, да, вона буде просто робити роботу серця, погіршувати її, так? Далі. Діагностика. Діагностика, починаючи від збору анамнезу, так, загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, окремим методом стоїть ультразвукова діагностика, так, того, що камені видно на ультразвуковому обстеженні. І досить часто пацієнти не знають, що в них якась проблема. Або ж вони не прийшли до лікаря і зробили їм УЗІ, і лікар УЗІ навіть направив до уролога, сказав, що от у вас там в нирках є якісь питання щодо нирків, щодо каменів, так. Або ж камінець вийшов, застряв в сечоводі, перекрив відток сечі з нирки, викликав в різкий біль, і тоді пацієнт розуміє, що треба йти до лікаря. Так? Також варто сказати про метод діагностики, як рентген.
рентгенологічне дослідження, яке в свій час виконувалося всім, так як ультразвукове обстеження це не було таким досить поширеним, це був дорогий метод, і тому робилось рентгенологічне дослідження, також це є метод дуже, дуже класний діагностики. Та ж сама комп'ютерна томографія, сучасні методи дослідження, цистоскопії, так? До речі, в контексті раків, передміхурозвози, сечового міхура, це теж є метод діагностичної цистоскопії, коли ти зайшов в сечовий міхур, і на відео там, чи на око ти побачиш, що там росте пухлина. Так. Скажіть, будь ласка, чи існує серед пацієнтів так звана група ризику? Пацієнти, які найбільш уражені урологічних хворобах? Групи ризику, ну, якщо говорити в контексті онкологічних захворювань, перше, це то, що я казав, це люди там, при народженні яких було опущення крипторхізму. Да? Це постійна диспансерна група, вона повинна спостерігатися. Це від цього. Далі. Є питання щодо окремих професій. Да? Контакту там, з якимись лакофарбами матеріали. Це пацієнти, які, будемо відверто говорити, водії, які постійно сидять. Це зараз модні професії, фрілансери, да? Тобто люди, які працюють з комп'ютером, які не встають практично. Це все може призводити до того, що, перше, будуть виникати якісь питання щодо передміхорової залози, потім це все плавно буде переходити в якісь запальні, хронічні, гострі захворювання, і з часом приведе до гіперплазії, аденом, що в свою чергу може маліфікуватися до онкопатології. Так? Це такий короткий шлях, але да, в когось він реалізується, в когось не реалізується. Але про це варто говорити, що повинен бути рух. Людина повинна не тільки сидіти. Далі. Ризик, можна навіть сказати, це ті люди, які взагалі не приходять до лікаря. Це теж є певний ризик, того, що ну, мене нічого не турбує, ну нічого не турбує. Потім першим симптомом є кровотеча. Тобто це вже край? Да, це вже прийшов, а вже там клініка, вже є ряд симптомів, ряд розповсюдження цієї пухлини. Тобто є багато таких. Скажіть, будь ласка, на захворювання... Хімпроизводство, да, тобто в хім... Умови, да. Скажіть, будь ласка, чи яким чином впливає на розвиток урологічних патологій інтенсивність чи відсутність статевого життя пацієнта? Щодо статевого життя. По своїй природі чоловік, так, він повинен, скажімо так, тримати це все на певному рівні. Да? Тобто не туди, тому що і те, що багато, не зовсім добре, і те, що не мало, теж не зовсім добре. Чого? Тому що організм наш – це така своєрідна машина, яка досить сильно продумана. Коли людина живе регулярно статевим життям, регулярно мається на увазі там, 3-4 рази на добу, 3 рази, не на добу, вибачте, через в тиждень, так? Вона забезпечує всі свої фізіологічні потреби в гормонах, фізіології, кровопостачанні, всьому іншому. Коли цей процес починає зрушуватися, організм відповідно починає реагувати. Він розуміє, що в нас щось не задійснено, для чого на нього ж витрачати там, час, кров. Ну, я це все умовно кажу, але воно десь так є. І потім це як сніжний такий комок, да, який котиться і на себе наліплює ряд симптомів, і потім людина звертається і каже, в мене є відчуття там, дискомфорту, болю, в мене є відчуття там, зниження ерекції, потенції, лібідо, порушення сечопускання, ряд причин. Перше питання, яке, як життя статеве? Регулярно. Як регулярно? Ну, один раз в тиждень. Ну, говорю, це регулярно, дійсно, але це замало. Так? Тобто статеве життя – це досить такий чинник, який впливає на ці наші всі урологічні, як і органічні, так і функціональні, навіть психологічні. Тому що здоровий чоловік, він повинен жити статевим життям. Якщо в нього немає статевого життя,
все починається звідси. І звідси також з психології, тому що формується певний тип. Так? Тому це досить важлива складова взагалі фізіології чоловіка як такого. І поради. От що би ви порадили майбутнім пацієнтам, щоб вони як можна пізніше зверталися до мається на увазі? Я зрозумів ваше питання. Перше, це те, що не треба боятися. Тобто, якщо на якомусь певному етапі вашого життя ви бачите, чи відчули, чи щось, як це правильно сказати, помітили не так, не треба боятися йти до лікаря. Прийдіть до лікаря, поговоріть з ним, посовітуйтесь, да? Тобто лікар дасть якісь свої поради, порадьтеся. Якщо лікар запропонує якісь певні види обстеження, варто це зробити. Так? Якщо ніяких проблем немає, лікар вам про це скаже. Якщо є якісь проблеми, він запропонує відповідно до обстеження, рекомендації якісь. Далі. Не треба зволікати, якщо ми говоримо про чоловіків там, старше 40, про ці ось наші диспансерні якісь огляди. Да? Є 40 років, піди до лікаря. Це вбереже в майбутньому твоє здоров'я. Оглянутий пацієнт спить спокійно. Далі. Більш молодому віці, можливо, потрібно, можливо, і батьки, щоб на це звертали увагу. Також, якщо бачиш, що якісь питання, відхилення, можливо, бувають інші ситуації. Може, пацієнт не може сказати це лікарю, а говорить це батькам. Тому батьки на це теж повинні повпливати, привести його, там, розказати, що це треба зробити, що це треба піти. Досить таким показником ще є це наявність дітей. Да? Тобто здоров'я чоловіка ще можна визначити за наявністю дітей. І все добре, і не одна дитина, це добре. В контексті сечохіменної хвороби так, повинен кожен пацієнт витримувати якісь водні, скажімо так, рекомендації. Да? Тобто не можна геть не пити воду. Вода – це 80% організму стоїть із води, тому це є основна рекомендація, водний режим. Щодо дієт, вони можуть бути різні. Да? Люди, які вживають одне м'ясо, там спортсмени, є люди і вегетаріанці, повинні знати, що в них можуть бути питання щодо сечокам'яної хвороби, тому що якогось мінералу більше, якогось менше, за рахунок цього вони чи осідають в нирці, і тому утворюється камінь. Тому тут також я своїм пацієнтам конкретно рекомендую раз в рік проходити ультразвукове обстеження. Це перше, що можна зробити при даній захворюванні, а далі вже даю коментарі, даю якісь рекомендації з приводу стану в нирках. Ну і скажіть, що, будь ласка, якщо от можна побудувати такий рейтинг урологічних захворювань, перше місце, друге місце і тенденції, от як це змінюється у порівнянні з попередніми роками? Перше місце, мабуть, все-таки сечокам'яна хвороба, да, тому що ряд захворювань, що пов'язані з конкрементами, так? Утворення конкрементів. Конкременти – це каміння? Каміння. Це основна маса пацієнтів, яка звертається. Сечосольові діатези, пісок, так? Далі це запальні захворювання. Да? Це, якщо говорити в контексті чоловіка, там простатит, орхоепідідіміт, запалення яєчок, пієлонефрит, запалення нирки. Також і до жінок це відноситься, пієлонефрит і цистит. Це досить часте захворювання. Чого? Тому що погода елементарно, вийшов з машини, нагрівся, простудився, протягнуло вітром, все. Далі йдуть доброякісна гіперплазія передміхорової залози, рак передміхорової залози.
Я не можу сказати, що це досить поширена проблема. Але, скоріш за все, питання в своєчасній діагностиці. Можливо, є профілактичні методи, можливо, є ряд рекомендацій, які б, ну, я не скажу, змушували пацієнта, щоб пацієнт не боявся. Чим більше на певному етапі цього виявлено, тим краще для пацієнта. Тому весь цей рейтинг, він, ну, в першу чергу зводиться до того, що пацієнт не повинен боятися прийти до лікаря. Щоб не було запущених форм, потім неоперабельних, нелікованих, не, ну, тобто таких от варіантів. Тобто за рахунок цього просто формується оцей рейтинг. Да? Тобто виявлено, в когось прооперували аденому, не дійшло до раку, а в когось не оперували аденому, і через десь 15 років маємо рак передміхорової слизи. Тобто, скажіть, будь ласка, наскільки в середньому в місяць до вас звертаються пацієнтів з хворобами урологічними? Ну, це 80-90% всіх взагалі, які до мене звертаються, так? Чого? Того, що ряд пацієнтів приходить там з неврологічною проблемою, да? Там болить в спині, думаємо, що болить нирка. Зробимо УЗІ, виключаємо проблему. Чаще за все це чоловіки з гіперплазією передміхорової залози і жінки з запальними захворюваннями. Цистити, пілонефрити. Особливо сезонність. Да? Тобто міняється погода, трошки холодніше стало. Є певний сегмент, який прийшов до лікаря, того, що підпадає. Далі це запальні захворювання чоловіків, да? Там, орхопедідіміти. І є ряд пацієнтів, які приходять там, з варикоцеля, з рубцевими якимись змінами крайньої плоті. Тобто... Ясно. Дякую.